Видите, да? Так, упорный мяч. Thank you.
Лещенко. Вот. У нас есть 13 накидок. Одна с прозвищем Завидно. Ну вот, тогда был накид. Минуточку. Это сейчас вы есть по дорожке. Ігри всі зараз провели там ряд тренувань, в основному вони були ігрового характеру і тактичної підготовки. І тому зараз говорити, як ми готові, важко, тому що в контрольних іграх ми тут не проводили ні з ким. Значить, поїдемо в Турцію, там перевіримо, на що ми здатні. Так, у нас є там, так значить, костяк команди, який в минулому році, значить, був на чемпіонаті Європи, де ми успішно виступили. Зараз вони це. Подивимося, як нам допоможуть інші партнери, як вони готові. Тому зараз проблеми є, але подивимося, як вони будуть виглядати в цих на контрольних іграх. Тому що так між собою це одна гра, а коли там трошки інше буде. Так що там побачимо. Там зіграти за 11 днів 9 ігр – це дуже важко, без нормальної, так сказати, фізичної, так сказати, функціональної підготовки. Тому як ми там будемо, мені важко сказати. Ну, є проблема невеличка. Зараз ми, так сказати, ті вимоги, які ми хотіли поставити на заключну мету, ми трошки їх знизили. Є можливість взяти з собою 14 гравців, там, перевірити декого. Більш-менш іще так, значить. Хоча ми вже так приблизно відсотків на 90, ми знаємо, хто на що здатний, і будемо на них надіятися. Сербія, Польща і Германія. Ні, ну в принципі підгрупа хороша нам попалась. Головне, щоб в Сербії, це у них вдома будемо грати, буде дуже тяжело, і перша гра з ними буде. В Германії, коли ти виігрували з Польщею, думаю, теж будуть проблеми. Ну, будемо старатися. Про суперников потом ты что-то знаешь? Нет, ничего не знаю. Там есть белорусы и Бельгия. С Бельгией когда-то мы играли, выиграли, и белорусы, ну, в принципе, тоже должны выиграть. Да, но с самого начала травмировала голеностоп, как бы 4 дня, 5 не тренировалась, но потом потихоньку уже начала, и сейчас, в принципе, нога не беспокоит. Настроение хорошее, так как в Турции можно будет отыграть и не только турнир, так и отдохнуть. Вот, но мало времени было на подготовку у нас к чемпионату Европы и вообще к этим выездам. С тими дівчатами, які під'їхали пізніше, ну, якби які на спочатку зборів вже знайшли спільну мову, там на майданчику розуміти один одного добре? Звісно. Ну, ми вже неоднократно грали з ними в одній команді. І по УБЛ грали, і здесь вже не перший год. Так що взагалі язик знаходимо.